Давай. Фьеско. Фьеско. Супер, давай. Ты вам приближать, так. Чи ні? Ні, не хочеш. Добре. Добре, супер. Супер. Супер, біж. Фьеско. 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 Супер, супер. Добре. Добре. Супер. Супер. Оле, добре, забій. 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 Забій, так, супер. Ось, ось, ось. Ось, давай-ка, давай-ка, б'єш-ка, б'єш-ка, б'єш, б'єш, браво, супер, заві, заві, ну я б'єш-ка, оце б'єш-ка, оце б'єш-ка, уважай. Давай, давай до хутора, давай до хутерка, давай до хутерка, давай. Мати трохи банді багато, так і трудно то укрити, так, трудно то укрити. Трудно дуже, а то? To jest tęczowe, to jest fajne. Lepiej złapać, lepiej złapać. O, brawo, super, super, super. To, zdecydowanie to, zdecydowanie to, dobrze. Dawaj, bierz go, bierz go, bierz go, super. Super, o, brawo! A ty lubisz owieczkę? Zjadać lubisz. Oj, oj, oj. Dobrze, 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 brawo! Давай-ка кролика зъядвам. Пътю-пътю-пътю. Давай-ка. Давай-ка. Бежко. Ой, ка хотилось. Ой, ка хотилось. Ой, ка хотилось. О, да заби. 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 Добре. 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 Супер, давай. Давай, беж. Давай, беж. Беж. Б'єш, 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 браво, забій, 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 от от забій, от забій, забій, б'єш, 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 забій, забій, браво.